вибори відбудуться, відбудуться за відкритими виборчими списками і з двома турами. Все, це аксіома, тобто вона не обговорюється в частині того, що її можна змінити. Є коаліційна угода, ця обіцянка має бути виконана. На її реалізацію, відповідно, має бути прийнятий новий закон з відкритими виборчими списками. Вчора такий закон зареєстрований. Передувало його реєстрацію робота експертної групи, яку очолив голова Верховної Ради пан Гройсман. Я та інші депутати працювали над текстом законопроекту. Вчора ми його підписали і зареєстрували. 18 народних депутатів, першим стоїть підпис Парубія, віце-спікера, далі керівника робочої групи, яка займалася, Олександра Черненка, і народні депутати, в тому числі від фракції «Народний фронт». Цей закон передбачає відкриті виборчі списки, як було записано. Тобто людина приходить на виборчу дільницю, бачить там списки представників від партії, обирає ту людину від партії, за яку йому подобається проголосувати, іде, бере бюлетень, де трафарет такий є, і вписує номер, за яким це прізвище знаходиться в списку. Тобто людина сама, а не партія, або керівники партії, або спонсори партії, або ще якісь люди там відні, або в іншій іноземній столиці, обирають за українських громадян, хто має бути в цьому списку першим, хто другим, хто третім, інше. Людина приходить, бачить партію, яка подобається, бачить там кандидата, який їй подобається, і персонально цього кандидата записує. Це і є відкриті виборчі списки. У нас є ще декілька законопроєктів. Один з них відрізняється від нашого тим, що там пропорційні списки не лише у містах та обласних радах, а і на рівні села та селища. Ми, як це і записано в коаліційній угоді, залишаємо в селі і селищі мажоритарні округи, оскільки просто не вбачаємо сенсу, коли 500 людей мають обирати не одного депутата від своєї громади, а проводити там обрання партійні, бо реально це не має ніякого сенсу на рівні села і селища. Грають амбіції у всіх, і це нормально. Кожен хоче стати автором того, що записано в коаліційній угоді. Ми пішли шляхом, який найбільш далекий від амбіцій. Кожного з депутатів є свій власний законопроект. Але ми домовилися, що ми створюємо експертну робочу групу, розробляємо спільний, для того, щоб цей законопроект потім мав реальні шанси бути прийнятим парламентом. Під нашим законопроектом підписані представники всіх депутатських груп і фракцій. Є лише один варіант сьогодні – це введення воєнного стану, за яким вибори не відбудуться. Інакше це порушення Конституції. Тому я впевнений, що цей парламент найближчим часом цей закон прийме для того, щоб витримати строки виборів. Він зобов'язаний його прийняти. Більш того, я вам скажу, що якщо парламент цей закон не прийме, значить він не виконав коаліційну угоду, значить він порушив обіцянку дану українському народу.